Всім привіт! Тінь Сонця запрошує вас 29 липня на фестиваль «Козацька столиця», який буде відбуватися у місті Гадяча на Полтавщині. Назва фестивалю не випадкова, тому що місто Гадяч був резиденцією наших гетьманів Хмельницького, Виговського. Приїздіть, там буде дуже круто. Етно-рок-фестиваль «Козацька столиця» 29 липня разом із Тінь Сонця. До зустрічі!